Система живе дно і паливний котел з автоматичною системою паливоподачі – різні речі. Про це сьогодні розповів у суді свідок, колишня начальниця відділу УКБ обласної адміністрації. Це справа ремонту Охтирської районної лікарні. Котел монтували у 2012 році. Справу слухають у Ковпаківському райсуді Сум. Скажіть, будь ласка, з яких тоді причин, як так могло статися, поясніть нам, що ви не поставили свій підпис на вказаному акті? Я вже не пам'ятаю, могло таке бути, що просто було дуже багато форм, і я іменно на цій не поставила свою підпис. Ну, це моя. Так, а обов'язково чи не обов'язково ваш підпис? Не обов'язково. Монтаж котлів з автоматичною системою паливоподачі. І тут акт «Живе дно» – це автоматична система паливоподачі, там зазначена. Скажіть, будь ласка, ви можете мені відповісти, це одне і те саме, чи це різні речі? Тобто котел з автоматичною системою паливоподачі, це воно включає в себе «Живе дно», чи це котел з автоматичною системою паливоподачі, це одне, а система «Живе дно» – це інше? Система «Живе дно» – це інше. Це інше? Так. Да. І коли ви... це одно, а живе одно, це зовсім друге. Ви можете з твердністю сказати, що в цих документах йдеться мова за зовсім інше обладнання, так? Да, да. Свідка допитували повторно через те, що змінився склад суду. Прокуратура обвинувачує чоловіка, екс-заступника начальника управління капітального будівництва Сумської облдержадміністрації Валерія Неліна у розтраті майна у великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем. За версією обвинувачення, Валерій Нелін до акту приймання виконаних будівельних робіт безпідставно вписав вартість системи «Живе дно», оскільки її оплата була здійснена у вересні того ж року. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує від 7 до 12 років тюрми з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Наступне засідання по справі відбудеться 4 квітня.